Самого ранку під стінами Хмельницької облдержадміністрації панувала хвилююча атмосфера. Люди зібралися тут, аби стежити за ходом пленарного засідання сесії обласної ради. Зранку депутати вільно потрапили до будинку рад, а о 12-й годині, коли за регламентом обласної ради в засіданні оголосили перерву, протестувальники відреагували бурхливо. Як тільки депутати краю почали виходити з приміщення адміністрації, мітингуючі організували живий коридор, щоб жоден з обранців не пройшов непомітно. Міцний ланцюг протестувальників не пропускав нікого за межі коридору. Після годинної перерви депутати повернулись до зали, аби продовжити обговорення питань порядку денного, винесених на розгляд 18-ї сесії обласної ради. Мітингувальники ж пообіцяли залишатися на Майдані й надалі.